У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла, відновлення та догляд від Нівея. Доброго ранку. Привіт, Люба. Навіть не думай, ти жонатий. А кому це завадило? Викликай поліцію, сховайся. Забери мішки. Лягай, дурепо. Тікаймо. Так, слухаю. День добрий. Це Максим Никоненко. Я під'їхав, а мене, схоже, ніхто не чекає. А, так. Вибачте, зараз я вам відчиню. Так, чекаю. День добрий, ще раз. Здравствуйте, Максиме. Можу я вас так називати? Так, звісно. Дякую, що приїхали. Ну, мені подзвонив Грек, я не міг йому відмовити. Так. Прошу. Спасибі. Може, чаю, кави? А, ні, спасибі. Давайте зразу до справи. Добре. Словом, мені треба, щоб ви певний час пожили в цьому домі. Я добре заплачу. Перебування в раю з доплатою. Цікава пропозиція. Рай. Для нас цей рай став пеклом. Я вирішив разом з дружиною і дітьми переїхати в іншу країну. І ви хочете, щоб я приглянув за домом? Ні, за дочкою. Ну, ви ж сказали, що виїжджаєте з дітьми. Рената вже доросла. День добрий. Привіт. У Ренати виникли проблеми з паспортом. Це справа 2-3 тижнів. Тому поки що вона залишиться тут і займеться продажем особняка. Ренато, це Максим Никоненко, працівник МВС. Він буде тебе охороняти. Дурість? Жити з ментом в одній хаті? Це ненадовго. Ну, годі показувати характер. Ти ж у курсі нашої ситуації. Твоєї ситуації. Це ти нас у неї загнав. Словом, я власник невеликого заводу з переробки. Певні кримінальні структури поставили мені не зовсім вигідні умови. Рейдерське захоплення?
Я дуже боюся за свою сім'ю, тому вирішив приїхати. Інакше кажучи, тікати. Може, давайте я допоможу розібратися з рейдерами? Ні-ні. Я вже найняв людей. Питання вирішується. Ви краще за Ренатою пригляньте. Ну, спробую. Цілком на вас покладаюся. Ви мене пробачте, я при доці не хотів говорити. У неї, бачите, характер. Це я вже зрозумів. Мені сказали, ви любите імпровізації. Ну, буває, грішу. А до чого це? Це, щоб ні в кого не виникало запитань. Так, побудьте певний час женихом моєї доньки. Несподівано. А в кого можуть виникнути запитання? Це дуже серйозні люди. Я боюся за доньку. Ну, їм про це знати не обов'язково. Тому якщо тут просто з'явиться сторонній мужик, вони зрозуміють, що я найняв охорону. Зрозуміло. Ну, а дочка ваша не проти? З нею я ще проведу бесіду. Усе буде добре. Дуже сподіваюся. Спасибі. Так, на все добре. При розбійному нападі біля банку на вулиці М'ясникова були вбиті два інкасатори. Один – Євген Лапшов, 92-го року народження, другий – Валерій Єфімов, 86-го року народження. У другого залишилась вдова і немовля. Марат Газеєв, водій, теж був убитий. Почерк той же. Перегородили тротуар, напали на інкасаторів на виході з банку. Так, як і архарівці, які напали на інкасаторів біля банку на Парковій. І в молі на Кільцевій. І ще в п'яти схожих випадках нападів на банкомат. І так само насамперед смальнули камеру стеження. На запису нічого нема. На відео видно лише, як машина в'їжджає у кадр. Більше нічого. Так, треба розіслати орієнтування на марку машини. Свідки є? Так, працівниця банку. Дуже налякана. Макс, попрацюй з нею, будь ласка, тільки тихо. Слухай, давай я краще тачкою займуся. Історичні баби вже ось де. Не баба, дівчина. Симпатична, все як ти любиш. Уже в кімнаті для допитів. Салют. Мене Макс звати. А вас як? Я розумію, ви пережили стрес. На ваших очах сталося вбивство, але... Ні. Ви нічого не розумієте. Абсолютно нічого. Я знала цих хлопців. Я щодня з ними бачилася, я говорила з ними, і тут вони... От заради них ви маєте постаратись. Можете описати вбивцю? Ні, я не бачила облич. Вони ж в масках були. Скільки їх було? Я бачила одного. Він зайшов у зал по сумку. І, здається, ще було двоє на вулиці. Може, якісь деталі? Ще скинулись в очі? Одяг, взуття? Спробуйте згадати. Куртка, чорні. Кросівки. Лягай, дурепо! У нього була наколка на руці, отут. Може, щось. Свідок описала татуювання на руці в одного із нападників. Я пробив мітку по раніше ув'язнених. Точно таке татуювання на руці у Ємельянова Вадима Павловича. 85-го року народження, раніше судимий за розбійний напад. Артема, здається, наш клієнт. Адреса є?
Так, у справі вказано. Місяць тому він відмічався у дільничного. Угу. Зараз запрошу дозвіл, щоб групу захоплення підключити. Поки будемо чекати, чувачок втече, та ще й з такими бабками. Давай ми встановимо за Ємельяновим стеження. А ми впораємося? А вже ж. Шишко, ти ж у нас звір. Ну, от чому зразу я, а? Бачу, бачу. Як зуби скалить. Ух, звірюга. Поїхали. Ємельянов, вас затримано за підозрою у розбійному нападі. Та пішов ти! Шишко, тримай його! Стояти! Шишко! Стояти! Руки за спину! Руки за спину, я сказав! Я ж кажу, звірюга. Звірюга ти, Шишкін. Та годі тобі. Усе, не рипайся. Вдвох, поїхали. Піднімай. Поїхали. Пішов. Дарма ти, командир. Я ні при чому. Та я тобі ще нічого не пред'явив. Та й нема що пред'являти. Відкинувся, влаштувався на роботу. Нічого не порушую. Тягну лямку тихо, мирно. Так. А о 10-й ранку сьогодні де я що тягнув? Карася? На риболовлі був? Ну так, так. Працюєш де? Сантехніку, мужику. Я ж кажу, відкинувся, влаштувався на роботу. А тут відгул. А я місяць риболовлі чекав. Темнеть, Ємельяна, унюхом чую. А притиснути нічим. А татуха у вигляді змії на руці? Я тебе благаю. Мало хіба однакових татуювань. Відмажеться на раз-два. А свідок його зможе впізнати? Вона така налякана, з нею зараз неможливо працювати. Засада. Піду її відпускати, вона ж дотепер у нас. Так, добре. І пристав охорону. Раптом ті відморозки подумають, що там щось було, а свідок для них загроза. Зараз нема вільних людей. А ти навіщо? Ти його охороняй. Щось я останнім часом на розхват у ролі охоронця. У сенсі? Та так, це особисте. Добре. Спасибі, що почекали. Підпишіть, будь ласка, отут і отут. Усе. Я можу йти? Давайте його спроведу. Навіщо? Ну як? Ми затримали тільки одного злочинця. Його спільники досі на волі. Він же має сказати, де його дружки. Видно, він так не вважає. І що? Налякайте його як треба, я не знаю, дайте йому по морді. А що? Вони в людей стріляють, я не хочу ходити і боятись. Дивно у вас уявлення про роботу поліції. За такі штуки самим можна загриміти, заграти. Розумієте, є певна процедура. Ви це бачили? Це дружина. Тепер вдова вбитого інкасатора. Це її пост. Вони вбили мого чоловіка. Вони позбавили дитину батька.
Я не хочу більше жити. Я його знала. Він молодий, міцний хлопець, йому б жити і жити. Ну, а якщо вони ще раз уб'ють? Якщо річ у моїх свідченнях, то будемо вважати, що я його бачила. Сміливо. Ви серйозно? Ледь зі страху не вмерла, коли вони ту бійню вчинили. Тому хочу, щоб їх взяли. Добре. Свідок готова пройти процедуру впізнання? Яна, я вас прошу дати свідчення під протокол. Кого з цих чоловіків ви бачили в банку? А ви можете попросити, щоб вони руки показали? Макс, хай покажуть руки. Руки свої покажіть. Так, це він, точно. Яна, під протокол. Назвіть точне розташування підозрюваного. А другий мужчина зліва в білій кофті. Спасибі. Макс, усі вільні, Ємельянову в камеру. Усі вільні, Ємельянову у камеру. Та брехня! Я на рибалці був, мене ніхто бачити не міг. Я бачила його. Так і запишіть. Спасибі вам велике. Вибачте, що так довго. Я можу запропонувати вам чай, воду, каву? Води, якщо можна. Ну, в нього і морда, звісно. Надіюсь, уперше і востаннє побачу. Що означає вперше? Ви бачили його лице під час злочину? Якщо чесно, я не бачила лише татуювання. Але це суті справи не міняє, правда? Макс, ти при розумі? Ти що робиш? Послухайте, це була моя ідея. Ви – цивільна особа. А якщо справа розвалиться у суді? Не розвалиться, я прийду і все підтверджу. Макс, я ж просив, усе строго за законом. То давай його відпустимо, він ще півміста грохне. Що нам робити з Яною? Ви можете кудись поїхати до когось? Ну, моя мама в іншому місті. Та зараз уже пізно. Добре, поїдете завтра вранці. А робота? Вважайте, у вас лікарняний. Макс, а ти подумай, де Яні перебути цю ніч. Перепрошую. Не можу не відповісти. Секундочку. Слухай. Так, Ренато, що сталося? Замкніть усі двері, я скоро приїду. Артем, екстрена ситуація. Закінчиш з Ємельяновим, добре? Звісно, а ти куди? Та там проблема одна. У доньки з сусіда. Довго розказувати, я туди й назад. Угу. Їдіть. Дочекайтесь мене. П'ять хвилин, 46 секунд. Це, по-твоєму, реакція справжнього професіонала? У сенсі? Це що, розіграш? Перевірка. Хотіла знати, скільки чекати рятунку. Так. У тебе все добре з головою? По-моєму, тебе найняли, щоб ти мене охороняв. І платять за це непогано. Якісь питання? Жиру бісися. Гострих відчуттів бракує. Тоді вибач, це не до мене. Взагалі-то ти мусиш мене охороняти, ясно? Ні, я мушу на роботі. А ти, подруго, вибач, для мене так, халтурка. Тому, коли тебе будуть різати по-справжньому, тоді й дзвони. Я скоро повернусь.
Салют. Мені здається, я знайшов вам чудове місце. Вам сподобається? Збирайтеся. Та ходімо, не бійся. Ну чого ти? Ходімо, ходімо, ходімо. Салют? Давай, заходь, заходь. Ой. Це хто? Панянки, прошу любити і шанувати, Рената, Яна. Яна, Рената. Це тобі не нічліжка, щоб баб своїх водити. А Яна не баба. А хто? Вона наш спеціаліст з кібербезпеки. Практично спецагент. Макс, а це... Це Рената, моя наречена. Страх, яка норовлива і дуже ревнива. Я бачу, ти сьогодні не в гуморі, кохана. У нас сьогодні видався дуже важкий день. Нам без спадки. Не підкажеш, де наша спальня? А ти забув, де ми спимо? Я нічого не розумію. Ну, як же так, ваш спецагент? Я ще Яну не ввів у курс справи. Вона у нас новенька. Ну, тоді спальня прямо по коридору, другі двері праворуч. Одна на двох. Чудово. На добраніч. Ходім, не бійся, ходімо, ходімо. Доброго ранку. Я думала, ти пістолет з-під подушки вихопиш. Слабка реакція для спецагента. Та не спецагент я. Я в банку працюю. Мене хотіли вбити, а Максим мені помагає. Ви не хвилюйтесь, я скоро поїду до мами, вона в мене в іншому місті живе. Доброго ранку, дівчата. Може, каву організуєте? У нашому готелі сніданок не входить, вартість проживання. Як, Люба? Не порадиш коханого ранковою кавою? Кава, вода і чайник на кухні. Як наш свідок? Вранці відвіз на електричку. Дзвонила вже в матері. На роботі дали відпустку. Добре, одне питання закрили, та Емільянов так і не виказав спільників. Тож будемо працювати по Білінгу із його оточенням. Так. Вас там чоловік запитує. З якого питання? Він каже, знає вас. Інформація важлива. Але скаже тільки вам. Угу. Добре, йду. Скоро буду. От мужчина, який вас питав. Здравствуйте, ви хотіли зі мною поговорити? Так. Вибачте, ви можете показати мені свої документи? Не зрозумів. Ну, я хочу бути певен, що ви – це ви. Давайте у такому разі почнемо з ваших документів. Так. Ось. Мухов Юрій. Я вас не знаю, звідки ви мене знаєте? Мій швагер проходив у вас по справі свідком. Словом, каже, що у поліції всі продажні шкури. Один тільки Стрюков, Кремінь. Коротше, не мерзотник, справжній мужик. Ну, якщо ви, це ви, звісно. Ну так. Тут така справа. Мене на заказуху підписують. На замовне убивство? Так.
Тоді прошу пройти до мене. Проходьте. Я майстер спорту зі стрільби. Раніше крутив справи не з тими людьми. Нічого кримінального, дрібниці. Видно, так вони на мене і вийшли. Хто вони? Утім, то й річ, що я їх не знаю. А вони знають про мене все. Обіцяють сестру вбити, якщо я не погоджуся. Ім'я жертви, яку замовили, ви знаєте? Завтра обіцяли сказати, якщо я погоджуся. А якщо ні, навіть страшно подумати, що може бути. Я прошу вас, допоможіть. Як зловмисники вийшли на вас? Вони підкараулили мене біля контори, де я працюю. Словом, не встиг я спам'ятатися, як вони мене заштовхали у машину і там популярно пояснили. Що треба робити? Дали час подумати. Сказали, сьогодні зв'яжуться. Номер машини запам'ятали? Та де там? Темно було. Обличчя розгледіли? Зі мною розмовляв мужик, звичайний, непоказний, бритий. Обличчя іншого я не бачив, бо він був за кермом. Татуювання в нього було на руці, у вигляді змії. Оце? Так. Ну і що ти думаєш щодо цього? Цікавий тип. І татуювання знайоме. Ємельянов наш на розхват. Слухай, може його замовили ті відморозки, які інкасаторів завалили? Ну, Ємельянов і компанія. Нафіга їм тільки кілер? Самі смалять наліво і направо. Ну, може, вся справа в людині, яку хочуть завалити? Та що тут гадати? Завтра підстрахуємо товариша і візьмемо цих зміїносців. І все по справі. О, женишок прийшов. Салют. Ти чого сама п'єш? А може і не сама? У смислі? В коромислі. Сиди тут. У тебе що, галюники? Нема нікого? Все розчарований. Бандити! Ви де? Виходять по одному. Зараз піду. Чуєш? Дамочко, та ви напились. Закушуй, закушуй. А вже ж не за тобою ж полюють. Тобі наче теж ніхто не погрожує. То так ти працюєш, так? Швендяєш десь цілими днями. Так, працюю. До того ж можуть бути і свої справи. Справи. Бачила твої справи. А я на твою. Симпатична. Не жалієш, що до матусі поїхала? А ти що, ревнуєш, а, кохана? Кому ти потрібен, мент? Годі поячити. Пляшку верни. Даж мені. Ми будемо чути все, що говорять. Ваше завдання – тягнути час. А довго тягнути? Якомога довше. Бачиш, тут відкрита місцевість. Нам треба буде зайти збоку, не викликаючи підозру у твоїх візаві. У кого? У замовників твоїх. Один-один. Чутно? Так. Чудово. Так, як скомандую, падай на землю. Усе ясно.
А команда буде яка? Ну, хай буде Карабас. Шишко, ти на господарстві. Усе. Шишко, об'єкт на місці. Бачу, прийом. Що вирішив? У мене хіба є вибір? Рубаєш фішку. На, тут усе, що треба тобі знати. І от іще на. Рушниця в сумці. Ви Марину відпустіть, вона ні при чому. Якісь проблеми? Ні. Я хотів дізнатися, а скільки я отримую за свою роботу? Карабас. Ти що? Стоп, у них заручниця, стоп! Ясно. Відміна, Марина. Карабас, відбій! Марина! Марина! Жива сеструха, от твоя зарплата, ясно? Ходімо! Стояти, я сказав! Макс, давай за ним швидко в машину, я з Муховим лишусь! Ти як? Мені погано, серце. Я швидко викличу. Номери бачиш? Можеш ближче під'їхати? Зараз спробую. Є. Висилай ППСом орієнтування. Виконується. Чорт. Я крізь землю. Ну ви ж обіцяли допомогти. І що тепер робити? Я бачу, тобі вже краще. Номер машини у нас є. Відеозаписи теж. Ми вирахуємо власника. Сядьте! Номери ми пробили. Машина викрадена. Чисто працюють. Як по нотах. І куди вони поділися? Я ППС в удочку закину. Може, спробують відстежити? То давайте я відстежу. Запрошу відео з центру. Сам продивлюся і відправлю вам орієнтування на цю Марину. Давай, Шишаню. Уперше у тебе такий порив бачу. Тому що образливо майже взяли. Марина. Мариночка. А де конверт, який вони тобі дали? Нічого собі. Не може бути. А що там? Людина, яку ти маєш убити. Ну і хто це? Заступник міністра МВС. Сазонов. Чорт. Тепер зрозуміло, навіщо потрібен стрілок. Сазонов завжди ходить з охороною, просто так до нього не підібратися. Я перевірив його послужний список. Досвідчений стрілок. Дві медалі в області, три в Україні. Такий не скибать. Три медалі в області і дві в країні. Навпаки. Тим паче. Я на таке не підписувався. Спокійніше. Ходімо до мене в кабінет. Уперед.
Макс, про що задумався? Думаю, Сазонова треба грохнути. Що? А Марина? Та почекай, не кричи. Це єдиний робочий варіант, якщо дівчину не знайдемо раніше. Схоже, ти правий. Тільки треба все погодити з Сазоновим. Добре, я зрозумів. Якщо ви вирішили так зробити, давайте так і зробимо. Я на все готовий піти, щоб витягти Марину. Ну, а якщо щось піде не так, не за планом, тоді що? Никоненко досвідчений оперативник. Це виключено. Я вже мав щастя в цьому переконатися. Послухайте, давайте це будете ви. Я довіряю тільки вам. Взагалі-то це начальник відділу. У нього і без тебе справ купа. Взагалі-то це моя сестра. Обіцяйте, що ви будете поруч постійно. Підстрахуєте, коли що. Добре, обіцяю. Тільки треба попередити Сазонова. Спасибі. Вибачте. Так, Влад. Скоро буду. Салют, Влад. Привіт. Ну що, як там? Та більш-менш. Реабілітація йде на користь, але ще не фонтан. Слухай, Влад, я чого тобі дзвонив? Допомога твоя потрібна. Ти ж знаєш, що я не відмовлю, то кажи. Приятель попросив приглянути за його дочкою, поки його поруч немає. Ну, симпатична дочка? Ну, не любителя. Річ не в тому. Я маю жити з нею в одному домі і вдавати її жениха, а її від мене верне. Так, стоп. То це зараз великий Дон Жуан Максим Никоненко просить мене Влад, помогти? Ти? Так годі стібатись. Краще поможи. Чверть гонорару твої. Половина. Добра половина. О. Тільки виручай, бо не знаю, що мені робити з цією істеричкою. Придумаємо. Я до ваших послуг, монсеньор. Слухай, ти тільки вибач мені. Треба бігти. Давай зустрінемося 9:00. Не проблема. Давай. Все. Давай, Макс. В'ячеславе Степановичу, згідно з посадовою інструкцією, ми маємо передати це службі внутрішньої безпеки. Ага. Кузнєцову. Я ж сразу сказав ні. Ти знаєш, що Кузнєцов спить і бачить, як мене підсидіти? Я цього не знав. Ну от. Може, він за всім цим і стоїть. Не довіряю я йому. Давай якось самі вирішимо проблему. Я розумію. Ситуація незвична. Ну, вашому життю нічого не загрожує. Ну, не зважаючи, що мене хочуть відправити до прабатьків. Ну, якщо хочуть, відправлять. Спасибі, потішив. Ну, не вас, а вашого двійника. Макс! День добрий. Я Макс. Це що, і є двійник мій? Угу. Це наш найкращий оперативник. Не сперечаюсь. Але йому до мене ще жерти і жерти. Як мінімум півцентнера набрати треба. Коли там убивство моє заплановане? 31-ше. Так це завтра. Ніяк не встигне розжертися. Ну, нащо такі крайні заходи? Є варіант кращий. Ну, в принципі... Ну, з гримом треба попрацювати, а от щодо комплекції, якщо здалеку, в принципі, схожий. Ні, мужики. Давайте без двійників. Мене замовили мені розгрібати. Наші хлопці підставляти. Ви впевнені? Бронежилет мені видайте, про всяк випадок. Та й по всьому.
Кілер працює на нас, крізь наші люди, але 100% гарантії вашої безпеки ми не дамо. Ти що думаєш, мені вперше під кулі йти? Я ж із ваших, колишній опер. Тому саме я повинен бути в центрі події.